Я, до речі, ближчим часом зареєструю в парламенті законопроект. Подивіться, сьогодні вже ледь не 50 кандидатів у президенти. До половини з них, а можливо й більше, в дурку треба, а не в президенти. Тому я вимагатиму, щоб кожен, хто йде кандидатом у президенти, щоб пройшов наркологічне обстеження, чи не нюхає наркоту, чи не колиться, і обстеження психіатра. Президентські вибори – це не гра з людськими долями, особливо в такий складний час. А коли кожен наркошик, кожен алкаш, кожен психічно больний лізе в президенти, хочуть погратися, для них це гра, а для мене це не гра, коли йдеться про долю 45 мільйонної нації. Тому хай пройдуть для початку обстеження, щоб подивитися, скільки наркоти вони за життя винюхали. А потім хай українці вирішують, чи можуть ці кончені наркомани йти в президенти. А таких там багато.